Попереду дворічне будівництво, позаду – отримання 36 дозволів, починаючи від сільради до кабінетів міністерств. Тут будуть зберігати, обсушувати і відвантажувати зерно об'ємом до 300 тисяч тонн на рік. Уже підведено електромережі до міста будівництва, забиті перші сваї. І зараз управління газового господарства починає підведення газової мережі до місця розташування перевантажувального терміналу. Дійсно, перспективний проект. Укладено договір колективного партнерства, де компанія ще до початку будівництва вже передбачила перспективу укладення 10 мільйонів гривень в село Мар'їнське. На водний транспорт тут планують відвантажувати по 12 тисяч тонн. А отже, мова йде про будівництво вантажного причалу біля терміналу і берегу укріплення операційної акваторії та водного підходу до нього. На появу терміналу найбільше чекають аграрії. Проект націлено на розвиток інфраструктури Апостолівського регіону. То в этот терминал будут свозить непосредственно и Апостолский, и Софиевский, и Широковский, и Криворожский район. Потому что благодаря транспорту, который происходит, перевозка непосредственно водными путями, удешевляется сама перевозка. А зерно у нас является экспортная позиция. Уникальный проект, который инвестируется несколько миллионов долларов, который предоставит порядка 110-120 рабочих мест, которые ежегодно будут получать, громада непосредственно будет получать от 7 до 8 миллионов гривен ежегодно. Он уже не на какой-то там стадии в виде проекта. Уже заключен договор аренды на землю. Будівництво перевантажувального терміналу здійснюватиметься за фінансової підтримки Європейського інвестиційного банку та Європейського банку реконструкції та розвитку. Попереду прийняття Дніпропетровською обласною радою останнього дозвільного документу і безпосередньо реалізація масштабного проєкту. Яна Богославська, «Цей день».